постійної скарги товариства з обмеження квитанцій «Інкол» на постанову Харківського апеляційного слідчого суду 9.10.2017 та рішення слідчого суду Харківської області 10.08.2017 у справі номер 922/2071/17 за позовом товариства з обмеження квитанцій «Група Айсберг» на товариство з обмеження квитанцій «Інкол» про зобов'язання виконання договору. Склад суду не змінився. Справа слухається Верховним судом у складі колегії суддів Касаційного Слідчого суду Білоуса, Жукова, Ткаченко за участі секретаря судового засідання Кондратюк. В присутності представників сторін позивача адвокат Шелегеда. Відповідача заступник директора Рощак. Адвокат Значить, є представник іншої сторони, відвід складу суду. Нема ваші чистки, немає суду. Права і обов'язки не потребують. У нас здійснюється відеозйомка. Суд з'ясовує точку зору з приводу відеозйомки. Є заперечення представника? Немає. Немає. У вас? Немає. Чи чистили мене особисто, якщо не знаю. Відповідно до закону про судоустрій і статус суддів та норм цивільного кодексу, особа має право заперечити проти відеозйомки. Тому про відеозйомку представника... Я заперечую. Це адвокат Шелегеда. Представник позивача Шелегеда. Це стаття 307 Цивільного кодексу України. От представника позивача, адвоката Шелегеду, не здійснювати зйомку. Решта свого засідання відкрите, можете проводити зйомку складу суду, інших учасників процесу. Будь ласка, оскільки не було представника позивача, суд знову оголосить доповідь. ТОВ «Група Айсберг» звернулася до Господарського суду Харківської області з позовною заявою до товариства з обмеження відповідальності «Інкол», який просив зобов'язати ТОВ «Інкол» поставити на адресу ТОВ «Група Айсберг» прес-форму для лиття підписка на вирік спрейка в комплекті гарячої канальної системи «Тіна» загальною вартістю 1 774 498 гривень, у відповідності з технічними характеристиками зазначеної специфікації. Посилаючись на належне виконання ТОВ «Інкол» своїх зобов'язань за договором від 4.11.2015. Рішенням Господарського суду Харківської області від 10.08.2017 у даній справі позов здоволено повністю. Не погодження з справі прийнятим рішенням ТОВ «Інкол» звернулося до суду з апеляційною скаргою, який просив оскаржене рішення скасувати та прийняти нове рішення, яке відмовити здоволений позов у повному обсязі, посилаючись на порушення норм матеріального права, а саме положення пункту 2.6 частини 1-2 статті 3 ЦК України на порушення норм процесуального права. Постанову Харківського апеляційного слідчого суду 9.10.2017 апеляційну скаргу ТОВ «Інкол» на рішення слідчого суду першої інстанції залишено без задоволення. Рішення Господарського суду Харківської області 10.08.2017 в даній справі залишено без змін. Не погодившись із сказаною постановою суду апеляційної інстанції, то «Інкол» звернувся з касаційної скарги, яка мотивована тим, що судами попередніх інстанцій в прийнятті оскаржених рішень порушено норми матеріального та процесуального права, а саме статті 43 ЄПК України та частини 2 статті 620 ЦК України. Скаржник у скарги просить рішення попередніх інстанцій скасувати та направити справу на новий розгляд. Доповідь закінчена. Спочатку надамо можливість надати пояснення представникам скаржника. Регламент в межах 4 хвилин. Потім представнику позивача. Будь ласка. Шановні колеги, в чому полягає незаконність та необґрунтованість судових рішень, коротко зазначу. Ну, по-перше, сторона відповідача, вона якби
не проти передачі прес-форми. Вона про це вказувала ще у листі від 24.03.2017 року. Тобто, що стосовно передачі прес-форми, то взагалі вважаємо, що спору не повинно було бути. Те, що суд казав, що відповідно до цього листа сторона вимагала повної оплати, ну, це знов-таки питання до суду, як він досліджує документи. Тому що в цьому листі жодного слова не сказано про остаточну оплату. Це по-перше. По-друге, перше, з чим, основне, з чим не погоджується відповідач, це з тим, що суд поклав додатковий обов'язок на відповідача. Тобто, суд своїм рішенням зобов'язав відповідача надати не тільки прес-форму, яка була предметом договору, а ще й в комплекті з гарячоканальною системою, яка до предмету договору не входила. І взагалі, якщо подивитися на договір 04.00.11, укладений між сторонами, які є предметом спору, то там вказано у специфікації тільки тип гарячої канальної системи. Справа в тому, що всі ці системи уніфіковані. І зазвичай замовник сам вибирає. В залежності від вартості, від продуктивності і таке інше, від виробництва. Тобто це не є якимось додатковим пристроєм, який проєктується під вказану прес-форму і тільки з цією прес-формою може працювати. Ні. Це уніфікований пристрій, це як лампочка. Тобто ви можете в свій світильник продати любу лампочку. Так і тут, в любу прес-форму можна вставити любу уніфіковану гарячу канальну систему. Так ось, суд дійшов висновку про те, що у відповідача з'явився обов'язок передати прес-форму разом з гарячою канальною системою тільки на тій підставі, що, ну, як зазначено в рішенні суду, що між позивачем та третьою особою, третьою стороною, був укладений договір поставки. І відповідно до цього договору позивач виконав свої вимоги і поставщик поставив йому цю гарячоканальну систему. Але ні в цьому договорі поставки, ні в акті, який є додатком до цього договору прийому передачі, не зазначено ні відповідача. Це, по-перше, і ніде не є належних доказів в справі, що відповідачем отримана цю прес-форму. Таке враження, що суд виходив з якихось там усних пояснень сторін. Ну, тобто, навіть не сторіна, а позивача. Ну, це ж не базар. Дві юридичні компанії, два підприємства, які працюють вже багато років. І що, вони не знають, як повинна оформлятися передача матеріальних цінностей? Повинна чітко бути вказано, кому передано, яка відповідальна особа взяла це. Тому що, ви розумієте, відповідач тільки виробник. І йому ця гаряча канальна система, щоб вона лежала десь у нього на складі, вона йому не потрібна. Тому вважаємо, що таким чином суд, по-перше, порушив статтю, частину 1, 2 статтю 14 Цивільного кодексу, в якому чітко зазначено, що цивільні обов'язки виконуються в межах, встановлених договором або актом цивільного законодавства. Як бачимо, основним договором між позивачем і відповідачем взагалі не зазначено про передачу і прийом гарячоканальної системи. Договором, який є матеріалом справи на поставку цієї гарячоканальної системи, відповідач не є стороною цього договору, акт не про прийом гарячоканальної системи ним не підписувався. А вказано свідчить те, що загалом суди порушили частину 1 статті 1 протоколу Конвенції про справ людини і основоположних свобод, де сказано, що кожна фізична або юридична особа має право. Будь ласка, суд знає зміст статті 1 протоколу 1 конвенції. Ну, з приводу касаційної скарги це все, якщо коротко, за ці 4 хвилини. Зрозуміло.
запитання, ви поміняли там з лампочкою, запитання до вас. То от без цієї канальної системи, яка називається ТІНА, матеріали справи, обладнання, трансформа сама могла функціонувати? І позивач її сам встановити міг чи не міг? Ну міг, звісно, тому що позивач замовляв, там якщо побачити в специфікації, він замовляв різні прес-форми, тобто різні там є глянцевий шагрень комплекти. Для того, щоб їх переставити, це треба розібрати прес-форми. Тобто, а розібрати вони можуть самі прес-форми? Ну звісно ж, вони ж і можуть самі розібрати, і можуть самі поставити гарячу канальну систему. Ви сказали, що в специфікації зазначений тип. Це яка позиція специфікації номер 1? Там друга, якщо я не помиляюсь. Там тип, гаряча канальна система. Ледникової системи. Позиція яка? Це позиція друга. Друга? Да. Зрозуміло. Є немає. Присядьте. Будь ласка. Ваша честь, я коротко свою позицію висловлю. На сьогоднішній день я була присутня в суді першої інстанції і жодних заперечень щодо факту отримання цієї гарячої канальної системи от ТОВ «Фальконе», представником повноваженим, який новою поштою направлено на правову Фріліківський 3, жодних заперечень з цього приводу в суді першої інстанції взагалі не було. Тобто позиція була прийнята відповідачем і... Вибачте, а який спір, про що ви говорите? Я говорю, в першій інстанції був спір про зобов'язання виконати договір поставки в натурі. Тобто, коли справа розглядалася в суді першої інстанції, жодним чином це питання відповідачем не піднімалося. Друге, я хочу сказати, що уся сьогоднішня промова йде до переоцінки доказів, що не є компетенцією касаційної інстанції. В даному випадку і суд першої інстанції, і апеляційний суд погодилися з тими доказами, дали їм належну оцінку, які підтвердили факт отримання відповідачем саме цієї комплектуючої, без якої, як автомобіль, не може керуватися без двигуна, так не може робити ця гарячокана прес-форма без цієї системи. В зв'язку з тим, що постачання обладнання було індивідуальним, індивідуальне замовлення, то я вважаю, що і спосіб захисту порушеного права в зв'язку з тим, що своєчасно після здійснення 60% предоплати постачання не було здійснено, то позивач вірно обрав спосіб захисту свого права і керувався 695 статтею поставка купівля-продаж по цивільному кодексу з розстрочкою платежу. Тобто в даному випадку чому збільшилася сума? Тому що ця комплектуюча була прийнята і докази в матеріалах справи є. Далі, стосовно місця постачання. Вона декілька разів, да, була винесена окрема ухвала суду апеляційної інстанції стосовно порушення правил бухгалтерського обліку. Ніхто про цього не заперечує. Прес-форма забиралася з території міста Суми позивача і возилася декілька разів, але без документів. Тобто в зв'язку з недоліками, які оформлялися, є акти, те, що прес-форма виходила ззаду і не видавала конкретної якості спрейкапів, вона неоднократно. В зв'язку з тим, що договірні стосунки вже були, чесно сказати, вже на таких довірительних відносинах, прес-форму дійсно з території позивача везли на доработку в місто Харків до відповідача без товаросупровідних документів. Але факт того, що вона возилася сюди-туди і недоліки в роботі зафіксовані в актах, вони є в матеріалах справи, і я докази зараз не буду звертати увагу на це. Я хочу сказати інше. На сьогоднішній день, що ми маємо? Представник відповідача був інший адвокат у справі, в апеляційному суді. Він говорив, і коли суд задав йому питання, а де ж прес-форма? Я не можу відповісти на це запитання. А чому ви її поставляєте? Не передаєте? Візьміть, передайте.
Позивач готовий вже взяти вугіль з недоліками цю прес-форму, віддати комусь її на доопрацювання, але вони не передали. Крім того, виконавчі провадження на сьогоднішній день по цій справі взагалі закрита. Порушена кримінальна справа, я надала матеріали справи про те, що є повідомлення правоохоронним органам за невиконання рішення суду. На сьогоднішній день, фактично, це рішення суду для позивача має тільки значення те, що ті докази і обставини, які встановлені судовим рішенням, які набрали законної сили, не треба встановлювати в іншій справі, де позивач вже звернувся з іншим позовом, обрав інший спосіб захисту – це відшкодування збитків, завданих несвоєчасним і невиконанням відповідачем умов договору. Тобто, зараз представник-адвокат говорить про те, що вони готові віддати цю прес-форму, і вона в них є. Виконавець приватний не зміг знайти, вони не дали йому ні документів, ні показали ні прес-форму, де вона є. Не вдалося навіть встановити, прийшлось порушувати кримінальну справу на стадії виконання судового рішення. Тобто, я говорю на сьогоднішній день, і говорити про першу статтю протоколу до конвенції, я вважаю, в даному випадку некоректно, тому що наші права, наші законні очікування і сподівання, які ми намагалися, ми позовні вимоги поставили про виконання обов'язку в натурі, тому що в нас виробництво. Ми вимушені на стороні закупляти стрейкапи, ці вироби, які б ми з використанням прес-форми робили, вони набагато дешевші для нас. Ми вимушені закупувати і нести збитки. Розумієте, в нас виробництво. Нам не потрібні їхні кошти, повернення їхні передоплати. Нам потрібна була прес-форма. І тому такий був спосіб захисту, тому що вона потрібна нам для виробництва, яке здійснює позивач. У мене все. Що? Я прошу суд залишити рішення і Харківського господарського суду, рішення апеляційного суду, Харківського апеляційного господарського суду у справі 922-2071-17 усилля касаційну скаргу без задоволення. Підстави позовних умов вказує договір 2014 року. Яка сума договору була? Сума договору постачання згідно специфікації 1 400 000. А суд присудив передати майно якою вартістю? Майною вартістю збільшеною на поставлену, тому що сам договір передбачав, що комплектація гарячоканальною системою входить у специфікацію. Але за домовленістю і за вимогою відповідача, позивач змушений був укладати з Фальконом договор, і Фальконе безпосередньо йому передало. Зрозуміло. Да. І тому сума договору збільшилась, тому що без цієї комплектуючої прес-форми взагалі не можна було навіть провести випробування. Все. У мене все. Писайтесь. Суд удаляється в нарадчі кімнати. Розглянувши відкритому судовому засіданні касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю НКО на постанову Харківського апеляційного господарського суду від 9.10.2017 та рішення господарського суду Харківської області 10.08.2017 у справі номер 922-2071-217 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю група «Айсберг» і товариства з обмеженою відповідальністю НКО про зобов'язання виконання договору, керуючись статтями 240, 300, 301, 308, 314, 315 Господарського процесуального кодексу України постановив касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю НКО на постанову Харківського апеляційного господарського суду від 9.10.2017
та на рішення Господарського суду Харківської області від 10.08.2017 у справі номер 922/2071/17 задовольнити. Постанову Харківського апеляційного господарського суду 9.10.2017 та рішення Господарського суду Харківської області 10.08.2017 у справі номер 922/2071/17 скасувати, а справу передати на новий розгляд до Господарського суду Харківської області. Постанова набирає законної сили з моменту її прийняття, є остаточною та скарженою не підлягає. Головуючий судді підписи. Повний текст постанови буде виготовлений на право учасника процесу в срок, передбачений процесуальним законом. Зрозуміло? Так, зміст прийняти постанови? Зрозуміло. Спасибі, до побачення. На все добре. Засідання оголошується закритим. Доброго дня. Щойно закінчилось ваше судове засідання. Ми були присутні в ньому. Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви рішенням суду? Так, рішенням суду ми задоволені. Це була непроста справа. Справа в тому, що і рішення суду першої інстанції, і рішенням суду апеляційної інстанції на мого клієнта поклали додатковий обов'язок, не передбачений ні договором, ні актами цивільного законодавства. І Верховний суд поки що оправдав свою реорганізацію, вважаю, що справедливість досягнута. Рішення суду відповідає нормам законодавства, є обґрунтованим та законним. Тому поки що це моє перше засідання у Верховному суді, касаційно-господарському суді. Тому вважаю, що поки що правосуддя існує. Як буде далі, не знаю. Представте, будь ласка. Адвокат Гронь Микола Анатолійович. Дякую.